банерів в очі мільйонів українців пильно дивиться лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий. Мер Львова обрав собі об'єктивно непрохідне 50-те місце в списку. Слідство інфо дізнавалося, кого і за чиї гроші він веде у раду. Кожна гривня, яка поступає на рахунок, публічна буде, і кожна гривня, яка витрачається, максимально публічна. Хто фінансує «Самопоміч»? Це питання ми поставили першому номеру списку об'єднання Гані Гопко. Станом на зараз партію і нашу кампанію підтримують люди, які є в списку. Якщо ви щось знайдете, кажіть, будемо реагувати. Героїв у студію. Знайомтесь. Олександр Данченко, номер 9 у списку. Торік заробив більше 3,5 мільйонів гривень. Звідки такі гроші? Данченко – генеральний директор компанії Data Group. Суму, яку пожертвував на партію, називати відмовився. Для мене це питання приєднання до будь-якої партії і похід на вибори – це вже було дуже важке рішення, дуже важке рішення. Гроші тут не про що, зовсім не про що. Ще один гаманець партії і номер 15 у списку – Іван Мірошніченко. За минулий рік він задекларував 960 тисяч гривень доходу. Чому Мірошніченко вирішив вкладатися в цю партію? Знакова принципа. Зміняють ідеї по цьому місті. А взагалі це дорого? Голосувати партію? Кожен фінансує на свою послугу. Мірошніченко – аграрій. Віце-президент Української зернової асоціації з 2005 року. В його офіційній біографії на сайті «Самопомочі» безліч регалій. Однак деякі факти біографії Мірошніченко опустив. За даними єдиного реєстру фізичних та юридичних осіб, ще донедавна він та екс-регіонал Олександрійської ради Анатолій Дорофеєв були засновниками фірми «Агродар ЛТД». Нині нею офіційно володіють дві жінки з прізвищами Мірошніченко і Дорофеєва. А бізнес-партнер Мірошніченка тепер директор «Агродара ЛТД» і хоче потрапити в парламент як самовисуванець. Ще одну ниточку, яка веде до регіоналів, ми знайшли у 6-го номера «Самопомочі» Ірини Суслової. До об'єднання вона увійшла за квотою партії ілюстраторів «Воля». Донедавна Ірина була помічницею Дмитра Войцеха, екс-депутата Ірпінської міської ради від партії регіонів. Я почала співпрацювати з Дмитром Войцехом, коли вже він не був членом партії регіонів. Ну, відповідно, ця інформація не відповідає дійсності. Але він був в партії регіонів. До того часу був, так. Ви зараз не співпрацюєте? Не співпрацюю. Та повернімося до грошей. Пане Андрію, у вашій декларації 254 мільйони гривень. А звідки? Я з 2008 року займаюся власним бізнесом. Частина з цих коштів була отримана мною на рахунок, у вигляді дивідендів. Та навіть маючи такі статки, на передвиборчі усмішки Садового з банерів, Журжій каже, що гроші об'єднанню львівського мера не давав. Я не фінансував у вигляді грошей жодної гривні. Тобто все фінансування відбувалося у вигляді мого часу, часу моїх працівників, у вигляді волонтерів. Ще один колега Журжія по юридичному цеху – Руслан Сидорович, номер 21 у списку. Його декларація теж вразила і теж сумою доходу. Торік юрист заробив 23 203 гривні, по 1933 гривні на місяць. Очевидно, у список об'єднання він потрапив не за свій високооцінений клієнтами професійний рівень. Гасло «Самопомочі» на цих виборах – «Візьми і зроби». Об'єднання зробило конкурентів, коли залучило до своїх лав найвідомішого комбата – очільника легендарного Донбасу Семена Семенченка. Щоправда, донедавна він був не зовсім Семеном. В редакцію «Слідства інфо» потрапили копії газети від 2000 року. На її сторінках ми зустріли знайоме обличчя. Виявляється, Семенченко ще тоді хотів потрапити у Раду, але не Верховну, а міську – Севастопольську. Тут написано, що ви глибоко переживали розвал Совєтського Союзу. Уже помінялося це відношення? Я ведь не знав Совєтський Союз. Я вчився в школі, я читав о ньому в книгах Стругацьких про космічні кораблі, про польоти на Венеру. І для мене це було таке більше фантазія, ніж реальність. У 2004 році для мене стала другою країною мрії – Україна. Очевидно, що під яскравою обгорткою нової політичної сили може бути ще чимало сюрпризів. І не обов'язково приємних.